Зараз живу, працюю, буду працювати і жити в Україні. І вам того бажаю. Цей сонячний день. Давід Арахамія казав, що ви можете повернутися в бурі. Ви мені скажіть таке. Давід Арахамія інколи таке говорить, що треба думати. І які у нас відносини з Зеленським? Гарні у нас. Гарні. Дякую. Арсене Борисовичу, а чи правда, що вам пропонували посаду замість Уруського? Я не знаю, про що ви кажете. Як він не має виглядати?